Щирі вітання! В ефірі телерадіокомпанії «Надвірна» програма «Гість-студії». Сьогодні ми поговоримо про депутатську діяльність Сергія Штогрина, депутата Надвірнянської районної ради, голови фракції «Свобода» у Надвірнянській районній раді та Михайла Іваночка, депутата Івано-Франківської обласної ради, голови Надвірнянської районної організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Вітаю! Слава Україні! Вітаю вас! Вітаю, дорогі надвірнянці! Слава Україні! Розпочався новий рік. Що ви вже встигли втілити і що ще серед планів? Ну, як депутат Івано-Франківської обласної ради працюю на протязі всієї каденції і стараюся залучити якомога більше ресурсу для свого округу, для взагалі для Надвірнянщини. Боротьба йде, як кажуть, за кожну копійку, тому що обласний бюджет не безрозмірний, і область велика, і коштів не вистачає природньо. Але завдяки спільній праці зі своїми побратимами-свободівцями, з фракцією нашою, завдяки за допомогою голови обласної ради свободівця Олександра Сеча, вдається залучити кошти для округу, зокрема для Надвірнянщини. В цьому році ми залучили вже для з Ланчинської об'єднаної територіальної громади. В першу чергу залучились. Чому? Бо так почергово собі склав план. По цілому окрузі буду залучати на протязі року, щоб всіх поділити порівну, більш-менш, щоб було нормально. Тобто для Ланчинського ліцею імені Юрія Шкромаляка, для ремонту капітальних приміщень 200 тисяч гривень, для Ланчинської гімназії 200 тисяч гривень, так само для капітального ремонту приміщень, а також для Ланчинської музичної школи 80 тисяч гривень для ремонту кабінетів, класів, адже ремонти там не робились, напевно, ще починаючи з 90-х років. Колишня була амбулаторія, так тянулося, тепер вже другий рік поспіль виділяються якісь кошти. Минулому році 50 тисяч, тепер 80, і вже в сумі щось буде зроблено. Зрештою, зараз буде сесія наступна 21 лютого, і якісь є напрацювання, думаю, що будуть вирішені питання по програмі зовнішнього освітлення, якісь кошти залучимо також на громаду, а також будемо працювати для села Красна, яке входить в мій округ, та для села Саджівка, само собою, адже люди нічому не винні, що відійшли в інші громади, в перспективі відходять в інші громади, але це мій округ, і для них я дуже багато зробив. І також в цьому році будуть для них сюрпризи приємні, і кошти будуть виділені для цих населених пунктів. Процес децентралізації добігає до завершення. Яке ваше бачення, пане Сергію, по цій ситуації по нашому районі? Що стосується Надвірнянщини, ну бачите, я вже мушу повторитися, я раніше це згадував, що жодної громади в Надвірнянському районі, на жаль, не створено без конфліктів і без проблем. Тобто, чи то Делятинська, де не дорахувалося одного села, чи то Переріслянська, яка перша мала бути Тисменичанською, а потім половина сіл щось не змогли домовитися від собою, розділили її на двоє. Чи то новостворена, чи то одна з перших Ланчинська, яка так само потім добирала до себе ще кілька сіл і зараз так само не є укомплектованою згідно плану. Чи то новостворена Пасічнянська громада, яка забула чомусь про зелену. Але той процес триває, він безповоротній. Думаю, що зараз до кінця року влада наша справиться з доформуванням громад. Можливо, появиться ще Надвірнянська громада з навколишніми селами. Можливо, щось зміниться в формуванні попередньо створених громад. І я думаю, що мусимо йти на вибори, вже осінні вибори місцеві, з повністю укомплектованими громадами. От які ваші досягнення як депутата районної ради за весь час своєї каденції? Хочу нагадати телеглядачам і всім вам так само, що я вже 10-й рік, як є депутатом Надвірнянської районної ради, це є друга каденція. Зараз останній рік, але за кожен попередній є що сказати. Я обраний від села Стримба цього разу. То соціально-економічний розвиток з моєго боку завжди був направлений на це село, хоча я наминав увагою і інші об'єкти Надвірнянщини, це і лікарні, і освітні об'єкти. Щодо села Стримби, то дуже багато зроблено по школі, зокрема, так само по інфраструктурі села. По школі і дахи перекриті, і огорожа, і
вікна, двері, все, що можна було, замінено, і електрифікація, і дуже багато робіт, можна це все згадувати. Все воно було потрібне і зараз працює. Долучився до відкриття, був одним з перших ініціаторів по початку робіт щодо спортивного майданчика з міні-футболу в селі Стримба. Далі багато робіт зроблено по ремонту доріг, по водовідведенню. Ну і цього року ще планую по школі теж запропонувати. Я вже запропонував Надвірнянській районній адміністрації щодо покращення Стримбівської школи в плані меблів. І це є парти і шафки для учнів. Думаю, що це буде включено в план соціального розвитку і десь до кінця навчального року ці парти появляться. В школах села Стримба. Ну, дуже багато працюю, зокрема, щодо нашого комунального підприємства телеканалу ТРК «Надвірна», де ми зараз знаходимося. Адже відомо нам всім, телебачення працює давно, а зовсім недавно ми відкрили радіо, яке вже запрацювало в 2019 році. Плануємо, маємо виграний конкурс на ще одну частоту з гори Рокита, там телевежа є. Плануємо в цьому році теж заговорити звідти. І на це теж потрібні кошти, за які треба боротися. Вже Михайло сказав, що бюджети не безрозмірні, районний бюджет набагато менший за обласний. І десь треба вибирати і депутатам, і адміністрації, що першочерговіше, а що. Я стараюся доказати, що телебачення нам потрібне, що це є той продукт, який дуже необхідний нашій громаді зараз. І важливо для того, щоб боротися з олігархічними телевізійними каналами, особливо в цей важкий час, ми мусимо достукуватись до людей, щоб люди розуміли насправді, хто є хто і як воно діється. Адже бачачи, що робиться з цими каналами загальноукраїнськими, то взагалі вакханалія повна. Що олігарх собі придумав, то з нього говорять. Треба когось оплювати, обрехати, будь ласка. Любий канал, скажімо, там, чи один плюс один, чи інший, обрешуть, оплюють, і ти вже потім нічого не скажеш. Тому ми повинні саме такими каналами, як ТРК «Надвірна», як Галичина, громадськими каналами, боротися з ними і доносити до людей ту правду, яка потрібна. Тому це дуже добре, що Сергій це ініціював, і дуже добре, що відкрилося радіо. До речі, всіх працівників телерадіокомпанії «Надвірна» вітаю сьогодні з Всесвітнім днем радіо. Михайло Спершин, ми разом вітаємо всіх. Так, сьогодні всіх вітаємо. День радіо, вітаємо вас. Бо це дуже важливо і дуже добре, що воно є. І знову ж таки, ми достукуємося до людей, щоб люди знали хоч якусь правду. Давайте повернемося до нашої теми. От ви, пане Михайло, розкажіть коротко про проекти по кожному населеному пункту, за якими закріплений депутат обласної ради. Що вдалося зробити вам за весь час? Ну, у 2015 році я обраний депутатом Івано-Франківської обласної ради по окрузі номер 36. Це населені пункти з центром Уланчині, Саджавка, Середній Майдан, Глинки, Вишнівці, Красна і Добротів. Кожен населений пункт за ці 5 років отримав чималі вливання у місцеві бюджети завдяки мені, це, зокрема, починаючи з свого рідного Ланчина, це ремонти шкіл, ремонти садочку, ремонти лікарні нашої місцевої, а саме головне – зовнішнє освітлення, яке вже проєкти, в цьому році буде третій проєкт. Ми вже два проєкти освоїли минулий і позаминулий рік по 275 тисяч, і в цьому році аналогічна, сподіваюся, аналогічна сума буде також на освітлення вулиців Ланчина і Добротова, адже це вже є одна така спільна громада. Для Добротова ми завдяки моєму сприянню також в минулому році освітили вулицю Лесі Українки, відремонтували стелю в спортзалі. А це чимала сума була, це понад 100 тисяч гривень. Обидві церкви, як і зіслання княгині Ольги, так і Православної церкви України отримали кошти з обласного бюджету на розвиток. Село Саджавка отримало повністю кошти на заміну вікон та дверей у школі, отримало класи, парти і дошки. Село Красна, вже спільно, якщо взяти, ми разом з районною радою, разом з головою районної ради Іваном Гурмиком, з головою фракції, з Біловусом Василем, депутатом від Красної, відновили 3 роки назад третій корпус школи.
І зараз в третьому корпусі 4 класи працюють нових, в нових приміщеннях, і це дало змогу зупинити процес, який йшов до другої зміни. Це дуже серйозне досягнення наше, я вважаю, це наше спільне досягнення. А загалом Красноярська школа отримала з обласного бюджету, особисто від мене, понад 800 тисяч гривень за ці 5 рік моєї каденції депутата. Думаю, цьому році ще щось спробуємо для них зробити, може якийсь клас партів або що, тому що вони отримали чималу суму і зараз отримають так само за нашого сприяння із районного бюджету. Там йде процес перекриття дитячого садочка. Кожен рік на кожному населеному пункті ми працювали на Свято Миколая, кожен садочок в населених пунктах отримав подарунки від нас так само. І ще середній майдан село, де ми встановили спортивно-тренажерний майданчик силовий, де взагалі в цьому населеному пункті ніхто нічого палець у палець не робив. Це люди дуже задоволені цим. Я розумію, що це мала сума, 100 тисяч гривень, але вона зроблена і це діти мають. Ті діти, які в школу ходять, мають де займатися. Звичайно, що проблема найбільша зараз – дороги. І дорога Ланчин-Середній Майдан, це, яка не робилась з 91-го року, це катастрофа. І зараз вибити кошти на цю дорогу, я не знаю, що я вже маю робити. Як мінімум 7-8 депутатських запитів та звернень за мою каденцію піднято. На кожному ефірі, на кожному пленарному засіданні я піднімаю це питання. І зараз, 21-го, знову ж таки, лютого буде сесія обласної ради, я знову буду це піднімати питання, тому що нігде не включена ця дорога. І знову ж таки, напевно, таке буде питання, будемо витискати, щоб там хоч трошки зробити ремонт тієї дороги. Дорога Надвірна Ланчин через Красну. Аналогічна ситуація. Ну, а десь тепер вже кажуть, що підключилися і депутати вищих рівнів Верховної Ради до цього питання, бо тому що вже скільки звернень і запитів я подав, що я думаю, що вже достукались, може вже відремонтують той міст, який в 2010 році завалила повінь, в 2008-2010, і можливо відремонтують ту дорогу. Ну, будемо сподіватися і думаю, буду тішитись тим, що хоч якась доля і моя лепта є в ремонті цієї дороги. Ну і дорога Делятин-Рахівчик, це злочасна дорога, яку у свій час почали ПБС ремонтувати і дійшли до Ланчина, і Ланчин лишили і пішли далі, і так лишили. Сажалку зробили і далі знову ж ніхто нічого не робить. До Коломиї. І міст через річку Слобошниця, це вже, напевно, я вже і так з сарказмом говорив на сесії обласної ради, що, напевно, всі депутати знають, що Іваночко буде зараз говорити за міст через річку Слобошниця і дорогу Делятин-Раківчик. Буду, і 21-го знову буду піднімати питання, бо інакше не може бути. І тішусь, що десь є у програмі, закладено вже в державному бюджеті, я десь находив 77 мільйонів на цю дорогу, і сподіваюся, що воно в цьому році може зробитися. І буду так само тішитися тим, і буду десь радіти спільній такій перемозі всіх, хто звертався по цій ремонті дороги, що десь якась лепта моя є так само у цьому ремонті. Але сподіваюся, щоб так було, бо тому що обіцяють кожен рік, але толку нема. Звичайно, що бюджет не безрозмірний. Хотілося б багато більше зробити роботи. Зокрема, за мою каденцію для міста Надвірної по екологічних коштах понад 5 мільйонів гривень я залучив також для нашого міста. Майже кожен населений пункт нашого району отримував якісь кошти від, зокрема, мене як депутата, тому що десь частково я закріплений за містом Надвірною, адже місто Надвірна не мало депутата. Школа номер 2, перекриття даху, також зроблено за кошти обласного бюджету за мого сприяння. Село Віст в цьому році також остеклені вікна, двері, саме 200 тисяч було виділено для школи села Гвозда. І так можна перелічувати багато, і також долучались ми спільно з побратимом Сергієм до перекриття дороги в селі Пасічна. Десь тоді там хтось інший собі дивіденди з того збирав, з того часткового, хоча ямочного ремонту, але ми так само десь до чогось долучились, щоб хоч чуть-чуть, але якась лепта і наша також є. Ну, стараємося робити, як можемо. Що в наших силах, то робимо. Звичайно, що, як я вже казав, бюджети не безрозмірні, їх мало, а тим більше бачите, що робить зараз нинішня влада. Старається місцеве самоврядування знищити і старатися зробити не децентралізацію, а централізацію. Кошти зараз більше і більше забирають наверх, і складно буде. Хоча віра у перемогу, віра у те, що українська держава буде, я вірю, буде все нормально і буде нормальний бюджет і справедливий розподіл, що люди зможуть нормально розвиватися в українській державі. Але це буде лише тільки тоді, коли буде українська влада. Така, як за яку загинули мільйони українців. От, пане Сергію, ви є голова фракції «Свобода» на Надвірнянській районній раді. Будь ласка, коротко про діяльність от вашої фракції там за початку року чи в грудень, січень.
бути і які плани? Фракція «Свобода» на Надвірнянській районній раді одна з найбільших. Вона 8 чоловік включає. З нашої фракції є голова районної ради. Не секрет, що найбільша фракція, напевно, має найбільше важелі впливу і дуже багато питань, можливо, навіть ніде не озвучених, до яких ми долучаємося, були прийняті і розроблені. Важко зараз зробити звіти, треба, напевно, 3 години говорити все, в чому ми брали участь, але головна позиція нашої фракції завжди направлена на добробут людей, на добробут наших дітей, на школи, на медицину, на економію коштів у бюджеті, на збільшення, так само збільшення матеріально-технічної бази, на культуру, на освіту, на все, що потрібно, щоб район розвивався, ми завжди долучаємося, є одні із перших, як фракція в Надвірнянській районній раді. Напевно, треба згадати інтернат, що лікували. Так, ми, напевно, були першими з нас. Я сам починав говорити з своїми побратимами, що нам треба зберегти інтернат. Далі я зміг переконати цілу фракцію, потім наша фракція змогла переконати інші, і дотепер інтернат працює, він дуже потребує. Ви так само були в тому інтернаті, бачили, напевно, що він вартує, коли ми вже бачимо наш результат, бачимо тих діток, то тоді починаєш більше розуміти, що ми зробили. Так, ми зберегли цей інтернат, слава Богу, він працює, ми будемо його розвивати, ми будемо його з того занепаду виводити. Зараз і передбачені кошти на комп'ютеризацію, на ремонти побутових, на ремонти приміщень навчальних корпусів цього інтернату. Далі, що стосується медицини, теж зараз буде стояти питання, і вже стоїть гостро, щоб наша лікарня стала районною, так званою окружною, то так само треба дуже багато коштів виділити з бюджету на оснащення лікарні. Там практично роками майже нічого не куплялося в плані техніки, а техніка, медична техніка дуже дорога. І зараз будемо так само відстоювати, щоб наша лікарня була, лишилася в своєму статусі. Допомога армії нашим бійцям – це є одна з пріоритетних завдань нашої фракції і в районній раді. І попри то, всі члени фракції є волонтерами. Багато з них часто бувають на передовій. Василь Біловус є член фракції, є офіцером української армії, який відслужив кілька років, будучи депутатом і на службі. Зараз він вже звільнився. Можна розказувати і розказувати. Дякую за хороше питання. Думаю, що наші виборці оцінять нашу роботу і будуть голосувати знову. Дякую. Я би хотів додати стосовно фракції в районній раді. Це дійсно фракція потужна і завжди стоять на захисті інтересів нашого району. І ми зараз готуємо звіт фракції, який буде опублікований в засобах масової інформації, зокрема в газеті «Надвірнянська свобода», яку ми будемо розповсюджувати, і чіткіше, детальніше можна буде почитати, так. І навіть потім пізніше ми прийдемо ще на ефіри, будемо зустрічатися разом, можна буде почитати, якісь задати питання. Тому робота робилася, я ще б хотів додати, відбудова пам'ятних місць, пам'ятників, і це вперше закладається завжди кошти на книговидання, і це дуже почесно і важливо, тому що як до того, так і попередні каденції дуже рідко це робили, тому що в першу чергу наша історія, знання, поширення нашої історії і нашого краю, взагалі держави, це важливо. Тому районна рада на цьому стоїть завжди. Тому я тішусь тим, що мої побратими це лобіюють, і нам спільно вдається це робити і з обласною радою, і також з районною радою. Підходить кінець каденції, залишились буквально лічені місяці. Які ви ставите перед собою, якісь завдання, цілі, щоб їх виконати для громади, щось корисне зробити? В першу чергу завдання наше завжди залишити пам'ять про себе,
ту, щоб люди пам'ятали, що щось людина зробила це, щоб люди не казали, що ви всі такі, як ви такі всі, як і ті, що сидять в парламенті, кнопки тиснуть, інші так. Нічого не робите. Ну, я думаю, ми звітуємо, ми йдемо до людей, людям розказуємо, що ми робимо, і сподіваюся, люди це оцінять, і ми знову ж таки будемо висувати свої кандидатури на посаду, ну, згідно нового закону, на невідомо ще, ми не визначились в принципі, але будемо йти в депутати, хто на голови, щоб далі робити і захищати інтереси своїх громад. Але в першу чергу ми можемо гарантувати і планувати, що ми ніколи не зрадимо свої ідеї. Ми є націоналістична структура «Свобода», і ми завжди стояли першими на захисті української держави. Я хочу вам нагадати, що в 2010 році, коли ми зайшли в перше в Деднянську районну раду, от Сергій не дасть збрехати. Ми перші зайшли в раду, з 62 депутатів було 10 свободівців, і привітались з гаслом «Слава Україні», то дехто нам показував, пальцем до скроні притулював, казав, що ми, що це якісь дурні зайшли. Ну, прийшло пару років, і офіційне гасло української армії, і ніхто вже не притуляє палець до скроні. Тому 12-й рік, 13-й, початок Революції Гідності, в 13-му році ми перші ініціювали, створили фронт національного спротиву, Надвірнянська сотня завжди була на Майдані, і ми робили ту роботу, яку є. Тому в першу чергу план зберегти, наше основне завдання – план зберегти українську національну державу, та, за яку яку боролись мільйони українців. І ми це будемо робити роботою як економічною, як господарською, так і політичною. От, пане Трій, а у вас які завдання лишились на ці місяці? До кінця року, так. Є ще кожен з депутатів нашої фракції подав звернення, запити щодо соціального, економічного розвитку, стану своїх сіл, звідки вони обрані, чи міста, Надвірна. Будемо старатися, щоб, ви знаєте, як подати запит можна, знаєте, і 20 їх наштампувати. Зараз якось так, і вже давно так, що депутат, подавши запит, ще мусить проконтролювати, мусить пролобіювати, і весь той період від подачі запиту до виконання робіт і проплаті тому підприємцю, який виконав, це все тримається на контролі цим депутатом, і неодноразово треба ходити ще по кабінетах, доказувати, ставити ультиматуми навіть щодо необхідності виконання позачергово цих питань. Адже ми не беремо з неба ці завдання. Завжди я чи решта моїх побратимів присутні на своїх населених пунктах, звідки вони обрані, спілкуються із керівництвом села, із школою, і з людьми. І завжди ті питання, які найнеобхідніші, виносять на розгляд сесій щодо виконання їх, щодо фінансування цих робіт. Тому така, вроді би, робота невидима. Так, як сказав Михайло, багато, може, хтось думає, що ми нічого не робимо, сидимо та й гроші отримуємо. Ще раз мушу сказати, що депутати жодних зарплат не одержують. Все це робиться на волонтерському, на ентузіазмі, на такому рівні щирому людському. Добре, дякую за розмову. Отож, хочу нагадати, що гостями нашої передачі були депутат Надвірнянської районної ради, голова фракції «Свобода» Надвірнянській районній раді Сергій Штогрин та депутат Івано-Франківської обласної ради, голова Надвірнянської районної організації «Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Михайло Іваночко. До нових зустрічей. До побачення вам. Щасти вам. Дякую. Дякую. До побачення.